Так, всім привіт. Сьогодні я хотів би провести вебінар на тему навички менеджера, секретні секрети управління командою. Тобто це ті речі, які дозволять, на мою думку, це якраз ті особливі навички, які дозволяють менеджменту бути дійсно успішними. Тому вони називаються секретні секрети. Бо вони дуже-дуже практичні. Сьогодні в нас цікава адженда. Ми розглянемо три теми. Перша тема – це послідовність, як бути послідовним, як досягати результату. Друга тема – це буде чотири причини, чому люди не виконують роботу. Це величезний менеджерський секрет. І третя тема буде присвячена мотивації, як управляти командою, саме аспект мотивації. І закінчимо ми тим, що у нас буде Q&A-сесія. Це дуже важлива частина сьогоднішнього вебінару, тому що моя мотивація зараз бути тут полягає в тому, щоб ті думки, ті знання, які я буду сьогодні розповідати, щоб вони викликали в першу чергу цікавість і в другу чергу користь. То моя задача – це зробити так, щоб це було і цікаво, і корисно. І це неможливо досягти без запитань. Тому я прийшов сюди для того, щоб ділитися тим, що знаю я, і для мене супер важливо отримати деяку кількість запитань. От я для себе ставлю мету, що хоча б 5 запитань, це я буду вважати, що цей вебінар пройшов не дарма. Якщо 5 запитань не буде, то я буду мати пригнічений настрій і думати, що щось таке пішло не так. Значить, було недостатньо цікаво, недостатньо корисно. Тому в кінці вебінару ми присвятимо час запитанням, причому запитання ви можете задавати будь-які. Головне, щоб вони були. Як показує досвід, запитання – це завжди цікаво і для того, хто задає, і для тих, хто спостерігає. Бо я намагаюся на кожне запитання давати, дійсно, якби розгорнуту відповідь, яка якби є цілісною, цікавою. Тому, якщо у вас не буде питань саме по матеріалу, ви можете задати ці питання на будь-яку тему. Там, стосовно PM-ської роботи, стосовно економічної ситуації зараз на IT-ринку і так далі. То будь-які запитання, будь ласка, задавайте. Перш ніж ми перейдемо безпосередньо до тем, я трошечки розкажу про себе для того, щоб вам було зрозуміло, як ставитися до тих речей, які я розповідаю, звідки вони беруться. Отож, мене звуть Василь Кривонос, я вже більше 10 років керую проектами та компаніями в IT, і за якби свій досвід, якого в мене вже 18 років досвіду, за цей досвід працювання в IT я пройшов великий шлях. І цей шлях починався з того, що я працював в аутсорс-сегменті, працював в компаніях GlobalLogic і Star. Потім у мене був етап кар'єри, коли я працював в венчурному фонді, який займається інвестуваннями в IT-стартапи. Потім у мене був період роботи, коли я працював на топ-менеджмент позиціях в продуктових компаніях невеличких на українському ринку. А потім, пройшовши через етап власного стартапа, зараз я працюю в міжнародній компанії BlaBlaCar на позиції Senior Engineering Program Manager. Тому ті речі, які я буду розповідати, і той досвід, яким я буду ділитися, це дійсно такий акумульований великий досвід від багатьох фейлів, багатьох війнів, але все дуже-дуже практично. Тому ті знання, якими я буду ділитись, це в першу чергу йде від практики. Окей, давайте тоді розпочинати. Тож, частина перша, це умовно вона називається послідовність, як бути послідовним. І як бути в першу чергу послідовним менеджером. Тобто, питання полягає в тому, як
успішні менеджери, як вони системно досягають результату. Такий практичний аспект. А відповідь дуже проста. Дивіться, існує така штука, як consistency, її можна на українську мову перевести як послідовність або наполеглива послідовність. Що приводить вас, ну, нас, менеджерів, що приводить до такої речі, як get things done, тобто людина, яка доводить справу до кінця. Що ж, яким же чином воно працює? Що це таке? А насправді існує інструмент to do. Тобто це інструмент, який я використовую, раджу всім використовувати для того, щоб досягти оцього етапу послідовності. Добре, а як же з цим to do працювати? Секрет не в тому, що цей інструмент якийсь там складний або недоступний. Інструмент to do дуже простий. Але як з ним працювати? Справа в тому, що важливо не сам інструмент, а важливо, ви їм користуєтесь. Тобто to do – це ваш список індивідуальних задач, особисто ваших. І цей інструмент вимагає від вас того, щоб ви записували в нього тільки ті задачі, тільки ті роботи, які ви можете особисто зробити. Давайте наведемо простий приклад. Якщо я працюю, скажімо, там над якимось контрактом, то чи можу я записати в to do таку річ, як підписати контракт з клієнтом? Відповідь – ні, не можу. Тому що підписати контракт з клієнтом – це не та робота, яка залежить від мене. Це ціль, яка залежить в тому числі і від мене, але це точно не робота. А от що я можу записати в to do – це написати клієнту імейл, або призначити зустріч з клієнтом, або підготувати презентацію для клієнта. То таким чином треба правильно використовувати to do. Інструменти, в яких ви можете працювати, їх насправді дуже багато. І хочете вірте, хочете не вірте, але я перепробував на власному досвіді майже всі інструменти, які були цілком доступні. Це спеціалізовані програми, які можна скачати в App Store, це різні веб-додатки, які пропонує Google. І багато-багато іншого. Але врешті-решт я зупинився на самому такому зрозумілому, простому зошиті. Я потім покажу, як це виглядає. Як привчити себе працювати з туду? Як правильно це робити? Я можу поділитися тим, як я це роблю, і сподіватися на те, що це буде корисно і для вас. У мене не буває такого, щоб мій тиждень почався, щоб я не працював з туду, щоб я не вніс туди свої цілі на тиждень, і щоб я не подивився, які в мене є там записані роботи. Це дуже важливо. А також туди допомагає трекати те, що ви вже досягли, тому що оскільки ви виконуєте роботи, ви їх закриваєте, ці задачі, ви це дуже гарно трекаєте. Але завершити я хотів би цю думку тим, що є ритуали. Ритуали або звички, які ви використовуєте для того, щоб цей туду, він укорінився в вашій роботі. Мої ритуали такі. Коли я приходжу працювати в офіс за комп'ютером, я ніколи не відкриваю комп'ютер, перш ніж я відкриваю туду задачки. І от відкривши туду задачки, прочитавши їх, зрозумівши, згадавши, які вони є, можливо, дописавши якісь, да, я виставляю собі на день певні пріоритети. Я не ставлю більше 3 задачок собі на день. Звісно, я можу зробити і більше, але я вважаю, що мій день буде успішним, якщо я хоча б 3 зроблю. Ну і звісно, в кінці дня я також маю ритуал, який, грубо кажучи, я не лягаю спати, поки я ці тудушки свої не продивлюсь і не зрозумію, чим мій день закінчився і що мені туди треба додатково вписати. Тепер, щоб продемонструвати вам, я просто показую вам скріншот своєї тудушки. Іншими словами, перепробувавши всі-всі-всі різні якби програми в інтернеті для айфона, для ноутбука, все що завгодно, від Google, Microsoft і інших виробників, я таки зупинився на тому, що в мене є реальний зошит. Цей реальний зошит, він дає мені задоволення, тому що я беру зошит в руки, він фізичний, він не комп'ютер. Коли працюєш за комп'ютером, так мало всього фізичного. Я беру ручку в руки, в мене класний зошит, в мене класна ручка. От, і я записую в цей зошит, кожна строчечка – це якась робота, яку я виконую. І от якщо ви звернете увагу, то там є отакий от список робіт, вони акуратненько так виписуються. І от в цьому зошиті
коли робота закрита, то біля неї з'являється такий плюсик, обведений кружочком. І от якщо ви подивитесь, то там майже всі роботи, які там є, от майже всі вони от таким чином описані. Так, прийшло запитання, яке я отримав в чат. Для прикладу глобальності, що ж там в цьому туду написано? Ну, давайте я поясню. Значить, це туду – це ваш особистий список ваших робіт. Тобто, в цілому за день можна зробити там 3, 5 або 10 таких робіт. Тобто, там квантизація не дуже глибока. До прикладу, що там написано в мене на сьогодні? Ну, на сьогодні в мене там написано оновити сторінку на Confluence по результатам нашої попередньої зустрічі з проєктної роботи. От такий приклад. Бо інший приклад – це підготувати слайди для того, щоб анонсувати зміни на проєкті. Ну і третій приклад – це там домовитися з людиною про зустріч на наступному тижні. Оце от той рівень деталізації, який ви туди пишете. Чому я приділяю цьому стільки уваги? Тому що фокус працює так. Якщо ви вмієте працювати з туду, якщо ви прив'язали до цього, це стало вашою звичкою. Якщо ви туди пишете тільки ті роботи, які стосуються вас, і ви їх виконуєте, то у вас виникає унікальна ситуація. Все, що ви запишете в туду, все буде зроблено. І ось тут ви бах, і ви стали людиною, ви стали менеджером, який досягає результату. Тобто всі роботи, які ви собі запланували, всі роботи, які ви собі сюди записали, вони всі будуть зроблені. І це гарантія. Тобто ваше туду – це ваша гарантія того, що воно буде зроблено. Це працює для мене, сподіваюся, що це спрацює і для вас. Тому переходимо до наступного слайду, який допоможе працювати з туду. Ви вже, мабуть, по тону зрозуміли, що далеко не всі задачі, не всі роботи, вони в цей туду потрапляють. Чому не всі? Відповідь на це питання дає нам такий цікавий інструмент, як матриця Ейзенхауера. Матриця Ейзенхауера – це дуже простий інструмент, і, мабуть, його назва складніша, ніж сам інструмент. Колись був такий президент США, Дуайт Ейзенхауер, йому приписують використання отакої матриці. Цей президент був славетний тим, що він виконував дуже багато справ. От. І в літературі існує матриця, названа його іменем. Як вона працює? Уявіть собі, що ви виписали все, що вам треба зробити. Величезний список такий, гігантський, великий. Значить, матриця вам каже, дивіться, розділіть кожний елемент цього списку по принципу важливо і терміново. Дивіться, задачі бувають важливі і термінові, а бувають неважливі і нетермінові. Ну і ви, власне, так от розподіляєте задачі на 4 квадрати. Тобто, що робити з задачею, яка важлива і термінова? Ви її робите. Це зелений квадратик на цій матриці. А що робити з задачею, яка або з роботою, яка неважлива і нетермінова? Матриця Ейзенхауера каже, забудьте про неї, просто удаліть її, вичеркніть, її нема, ви її ніколи не будете робити, вона ні до чого не приведе. Добре, а що робити з задачами, скажімо, які термінові, але неважливі? Це червоний квадратик. Їх треба делегувати. Як правило, у менеджера є підлеглі, власне, ці задачі він має їм делегувати. Чому? Тому що термінову задачу ви можете поставити людям терміново виконати, але якщо люди її не виконують або виконують не в повному обсязі, оскільки вона не важлива, то після неї не буде таких критичних наслідків. Що робити з задачами, які важливі, але не термінові? Ну, якби вам треба запланувати, коли ви їх зробите. Якщо ви користуєтесь цією матрицею, то вам буде тоді легше управляти тими задачами, тими роботами, які ви собі записали в туду. А от тепер наступає річ, яка колись, коли я це дізнався, вона суттєво змінила моє життя. Я сподіваюся, що змінить і ваше. Є смертельна зброя PM-а. Ті круті знання, якими PM вміє користуватися, які
для багатьох інших людей вони дуже неочевидні, дуже, як це, але вони дуже дієві. Про що йде мова? Секретний секрет або смертельна зброя ПІЕМа полягає в тому, що для того, щоб правильно користуватися всіми цими інструментами, вам треба вміти дати чітке означення, що таке терміново і що таке важливо. От я хотів би зараз попросити вас буквально 30 секунд просто подумати. От я зараз припиню говорити для того, щоб була тиша, щоб ви могли подумати і кожен для себе ви могли дати відповідь на оці питання. Добре, якщо до мене підійде мій там 5-річна донька і спитає, що таке терміново, що таке важливо, як це пояснити? То як насправді дати означення цим поняттям, до яких ми нібито так всі звикли? Зараз роблю паузу, от даю всім можливість подумати, потім я розкажу правильну відповідь. Але у вас буде можливість надати цю відповідь самостійно. Добре, умовні 30 секунд пройшли. Тож, даємо відповідь, да? Що таке терміново? Виявляється, що дуже-дуже-дуже маленька кількість робіт або задач взагалі є терміновими. Тобто, переважна більшість – це не термінові задачі, як би їх люди не називали. Тому що означення терміновості можна запам'ятати так. Терміновою є та задача, яку, якщо не зробити прямо зараз, то її, в принципі, можна вже не робити. Ну от, наприклад, ви знаєте, що у вас там завтра екзамен. І якщо ви прямо зараз там не будете там вчити чи там якби щось згадувати, то завтра ви вже можете цього не робити. Інший приклад, якщо от я з вами зараз веду вебінар, а в мене потяг через 15 хвилин, то якщо я не випригну прямо зараз, то я можу вже не поспішати, він вже поїде. Якщо там нам треба подати пропозал клієнту до настання якогось дедлайна, якщо ми його не додамо до дедлайна, ми можемо далі вже його не пускати, воно вже не треба. Якщо ми там робимо на веб-сайті знижку до нового року, то після нового року її вже робити не треба. Тобто критерій терміновості – це наявність чіткого зрозумілого дедлайну. Саме дедлайну, після якого наступають незворотні наслідки, а не хотєлок. Наприклад, що не є дедлайном? От коли ви робите вдома ремонт, і у вас є підрядники, які цей ремонт робите, і ви кажете, в мене дедлайн, щоб до нового року ви встигли. Насправді це не є дедлайном, тому що ви переїдете тоді, коли переїдете. Це не є дедлайном, там не є, не існує незворотніх наслідків. Тобто у вас є бажання, у вас є прям сильне бажання, ви дуже хочете, але це не є дедлайном. Добре, а що ж тоді таке важливо? Тому що ви знаєте, що ви, мабуть, на власному досвіді знаєте, яка велика кількість людей зловживає цим терміном. І терміново, і важливо. От що ж таке важливо? Що з терміновим ми розібрались, то давайте поговоримо про важливе. Означення важливо таке. Важливо – це та задача, якщо не зробити її, то під загрозою буде досягнення цілей. І виявляється, що по аналогії з терміново, там є дедлайн, для того, щоб задача була важливою, має бути ціль. Якщо нема цілі, якщо вона не задекларована, то задача в принципі не може бути важливою. От секретний секрет полягає в тому, що менеджери, успішні менеджери, вони знають різницю між терміново і важливо. І це їм дає змогу правильно побудувати пріоритет, використовуючи в тому числі матрицю Ейзенхауера, для того, щоб працювати зі своїм туду. Значить,
Туду забезпечує їм те, що вони зроблять все, що вони запланували, все, що вони вписали в Туду. А оце розуміння важливості і терміновості дасть їм правильні рішення для того, щоб зробити правильні речі в правильний час. Ну, якщо ви не перевантажуєте себе тими речами, які вам робити не треба, то, власне, ви ніколи не будете відчувати такого перегрузу, як більшість людей відчуває. Так, на цьому перша частина окей, переходимо далі. І друга частина нашої адженди – це 4 причини. Це суперська зброя, летальна зброя, смертельна зброя, секретні секрети. Навіть я, бачите, є таке кіно з Мелом Гібсоном і Дені Гловером, яке так і називається «Смертельна зброя». Я, власне, при цьому кіно нема нічого про менеджмент, але оскільки я використав оце поняття «смертельна зброя», я мав зазначити і це кіно. Будь ласка, хто любить поліцейські бойовики 90-х, можете подивитись. Але 4 причини. В чому полягає проблема? Проблема полягає в тому, що люди не роблять роботу, вони її не виконують. Питання, яке нас цікавить, це, а в чому причина? В чому полягає причина того, що у ваших підлеглих не зроблена робота? Виявляється, ну, мені так здається, да, і я в цьому переконуюсь кожен день, який я живу, виявляється, що існує лише 4 причини. Тобто є всього 4 причини, які відповідають за те, що робота не зроблена. І ці причини люди або не можуть, або люди не знають, не в курсі, або люди не вміють, або люди не хочуть. Отож, давайте розберемось, що ж це за причини такі. Причина перша – не можуть. Ну, якби, якщо моя дружина зараз, прямо зараз, там, в пологовому будинку народжує дитину, то я просто не можу робити роботу. Тобто, дивіться, я можу бути в курсі, я можу знати, я можу вміти, я можу хотіти, але я не можу. Ну, тобто, мої думки не тут. Якщо людина захворіла, вона також не може. Якщо над людиною, над головою літають там ракети, вона теж не може. Тобто, є категорія, якби, причин, які називаються «не можуть». Але гарні новини полягають в тому, що коли людина не в змозі, коли вона не може, це буває дуже-дуже-дуже рідко. Це буває там один раз на 1000 випадків. Це дуже-дуже такий виключний випадок. Тому з ним, власне, нічого не зробиш. А от з іншими зробиш. Наступне. Людина не знає або людина не в курсі. Умовно кажучи, да? От я можу прийти до вас з претензією і сказати, а чому ви не прийшли на вебінар о 17 годині? А ви скажете, так ми не знали, ми думали вебінар о 18 годині. Якби ви знали, то ви б прийшли. Виявляється, що величезна кількість незробленої роботи банально полягає в тому, що люди були не в курсі. От для того, щоб люди були в курсі, PM-у, звісно, треба комунікувати настільки чітко, щоб він був впевнений, що люди про це точно знають. І люди мають про це знати. Наступна причина – люди не вміють. Ну, скажімо, там, іноді люди не кажуть, що вони не вміють, іноді люди не знають, що вони не вміють. Але якщо ви бачите, що у людини щось системно не виходить, хоча вона старається, задайте собі питання, можливо, вона не вміє. Часто людям буває соромно сказати, що вони чогось не вміють. Але ж ви менеджер, ви маєте досягати результату. Ну, якщо ви бачите, що людина не вміє, то у вас два випадки. Або людина вчиться, або ви знаходите ту людину, яка вміє, але в результаті ви отримуєте готову роботу. Або людина не хоче. Тобто дивіться, людина може мати можливість, вона може, людина в курсі, людина вміє, але людина не хоче, у неї нема бажання, у неї вона не замотивована. От власне для того, да, щоб повпливати на цю річ, ви можете людину додатково замотивувати. У вас для цього є певні інструменти, і про це ми поговоримо наступна наша тема якраз буде про це. Але виклик або висновок і виклик і висновок для менеджера полягає в тому, що існує всього 4 причини. Якщо у вас щось не виходить, ну, у ваших підлеглих щось не робиться, то просто зрозумійте, що причина вона десь одна з 4.
ви не можете нічого зробити тільки з першої причини, коли людина не в змозі. Та тут не поробиш нічого, просто ви маєте це прийняти. Але це буває дуже-дуже рідко, в виключних випадках. По всіх інших причинах ви точно можете щось зробити як менеджер, у вас є для цього можливість і є для цього інструмент. Так, зверну увагу зараз на чат. Як правильно мотивувати людину, коли горять дедлайн? Якщо дедлайн справжній, то людина сама замотивована це зробити. От, впевніться, будь ласка, що людина дійсно розуміє дедлайн. Тобто вона розуміє наслідки, які будуть після того, як цей дедлайн профукать. І друга історія, яка сильно змотивує людину, це те, що ви можете створити для людини комфортні умови для роботи, щоб людина знала, да, що для того, щоб виконати цей дедлайн і виконати ці роботи, для людини мають бути створені комфортні умови. Ну от можу надати приклад там з власного життя. Скажімо, там я обіцяв дружині, що прийду сьогодні на вечерю о 6:00. Аж раптом о 5:00 вечора виникає критична необхідність мені попрацювати сьогодні до упора, і завтра до упора, і взагалі на вихідних до упора. Да? І людина може дуже сильно з цього приводу переживати. Хоча, наприклад, я знаю ціну цього дедлайна. Я знаю, що там, якщо ми цього дедлайна там не виконаємо, то будуть наслідки, яких я дуже не хочу. Так от, якби я був там менеджером у самого себе, да, то я би впевнився, що людина комфортно буде себе почувати, і у неї будуть нормальні умови для того, щоб вона могла попрацювати побільше. Умовно кажучи, там я би впевнився, що Василь взяв трубку телефона, подзвонив дружині і сказав: «Люба, слухай, у мене тут на роботі така ситуація, яку я маю виправити, адже наслідки будуть дуже важкими. Мені шкода, що я не зможу сьогодні прийти на вечерю, чи ти змогла би сама повечеряти без мене і знати, що я буду зайнятий от такий-то час». Тобто якщо у людини будуть прикриті, якщо там на персональному рівні будуть створені комфортні умови, то людина буде дуже замотивована. Це якби такі ключові базові скіли, базові фактори, які дозволять людині бути замотивованою. Додатково до цього можна пообіцяти людині бонус, додатково до цього можна пообіцяти людині ще щось, що для цієї людини є важливим. Наприклад, додаткова відпустка, або підвищення, або, там, скажімо, перевод на якісь там на цікаві задачі і так далі. От, але переходимо далі, і далі у нас іде секція, це про управління командою і мотивацію. Значить, почнемо з того, що теорія мотивації, вона описується самою класичною теорією піраміди Маслоу. Маслоу – це такий всесвітньо відомий дослідник і психолог, який сформував піраміду потреб людини. Ця піраміда потреб людини працює наступним чином, що у людини є потреби, спочатку ці потреби дуже базові, а потім ці потреби стають більш інтелектуальними, і в кінці кінців вони завершуються прагненням до самореалізації людини. Якщо у вас є співробітники, яких ви хочете замотивувати, то ви спочатку впевніться, що у неї базові потреби закриті, і чим більше закритих базових потреб у людини буде, тим більше ця людина буде мотивуватися такими речами, які схожі на самореалізацію. Тобто, як воно працює? На нижчому рівні є фізіологічні потреби. Наприклад, якщо людина голодна, якщо в неї нема доступу до води, якщо вона хворіє, якщо вона не може нормально дихати, тому що повітря якесь ненормальне, да, то значить у людини не закриті фізіологічні потреби. Якщо у людини не закриті якісь фізіологічні потреби, далі можете її нічим не мотивувати. Треба закрити ці. Коли закрити ці потреби, да, то далі є питання безпеки. Тобто це потреба безпеки.
скажімо, людям треба розуміти, що над ними не літають ракети, людям треба розуміти, що там начальник не прийшов до них, не забрав з них всіх бумажки, де вони підписали заяву на звільнення з відкритою датою, людям треба розуміти, що в них є базовий job security, що за якесь там слово їх не репресують або не звільнять. От. Далі у людей, якщо оці потреби закриті, та, далі йдуть соціальні потреби. Це потреби в тому, що люди мають відчувати себе частиною одного колективу, люди мають відчувати до себе турботу. Якщо вони це роблять, та, то далі вже ми переходимо до потреб, які є індивідуальними потребами людини. Ну, такі як, скажімо, там, відчувати, що людина на щось впливає, відчувати, що у людини є відповідальність, контроль, відчувати, що людина займає певну таку позицію в суспільстві, яку люди впізнають як досить високу, ну, тобто там кар'єра якась чи статус. І вже після цього йде самореалізація. Тобто, от таким чином працює ця піраміда. Але для того, щоб правильно цією пірамідою користуватися, ми маємо додати якби ще один вимір. Ми маємо додати два таких аспекти знань, які дозволять правильно використовувати цю систему мотивації. По-перше, це фактори гігієни мотивації. І по-друге, це безпосередньо мотиваційні фактори. Як воно працює? Мотиваційні фактори, да, їх є чотири. Це досягнення, це як це на українську перевести, професійне зростання, досягнення, гроші і визнання. Да, оце фактори мотивації, ми про них трошки пізніше поговоримо. Але щоб зрозуміти фактори мотивації, треба почати саме з гігієнічних факторів. Тобто, іншими словами, мотиваційні фактори не будуть працювати, якщо деякі гігієнічні фактори не закриті. Що є гігієнічними факторами? Я наведу декілька прикладів, і ви зрозумієте, як вони працюють. Гігієнічні фактори – це такі речі, які, якщо вони якби влаштовані, то вони відкривають можливість до справжньої мотивації. Якщо вони не влаштовані, то тоді як ви там не мотивуєте людей, ну, все одно нічого не вийде. Значить, про що йде мова? Значить, це зарплата. Наприклад, якщо у людини є якась зарплата, яка, наприклад, несправедлива, ну, наприклад, там людина знає, що на ринку платять 1000, а людина отримає 500, і людина про це знає, то людина буде вважати це несправедливістю, не закритий гігієнічний фактор, і далі все, що ви будете там пропонувати, цікаві задачі, професійне зростання, визнання, все це не буде мати жодного сенсу. Далі безпека. Якщо людина там не відчуває себе в безпеці і фізичній, і, скажімо, на роботі. Ну, наприклад, якщо людина бачить, тут всіх звільняють один через одного, їй страшно, вона не відчуває безпеки, то і мотивації ніякої не буде. Це job security. Або, наприклад, у людини є проблеми, якісь персональні проблеми там з керівником або з колегами. Ці проблеми, вони також будуть знаходитися там в області гігієнічних факторів. Або у людини, скажімо, щось в особистому житті не склалося. Ну, наприклад, конфлікти з дітьми, з дружиною і так далі. Тобто, от поки ці речі вони не стануть в балансі, якби незакриті гігієнічні фактори не дозволяють людині рости. В літературі існує такий прикольний приклад, я вам зараз його наведу. Значить, є класна фірма, там класні зарплати, там цікаві задачі, але там дуже незручні стільці. І от люди приходять на роботу, мучаються на цих стільцях, у них нічого не виходить, у них спина болить, у них не закритий якийсь гігієнічний фактор. І тут бос додумується поміняти їм стільці на нормальні стільці. Бос міняє стільці на нормальні стільці і бум, різко пригає продуктивність, пішла вона вверх, супер. Бос бачить, о, клас, я замість нормальних стільців поставлю суперкласні стільці, і там всі фічі в них будуть, які тільки можна. Він ставить ці суперкласні стільці, і продуктивність не міняється ніяк. Оце от приклад гігієнічних факторів. Якщо гігієнічні фактори у нас закриті, то ми переходимо до факторів мотивації. Перший фактор мотивації – це гроші, advancement. Тобто гроші завжди мотиватор. Уявіть собі, що до вас приходить ваш начальник, дає вам
підвищення зарплати просто так. Да? Ви, отримавши це підвищення зарплати, скоріш за все скажете: вау, супер, класно, що робити? Все, у вас різко підросла мотивація. Тобто гроші – це завжди мотиватор. Але треба бути дуже акуратним з цим, тому що до грошей дуже швидко звикаєш. Які б ви гроші не отримували, рано чи пізно це перестане бути для вас певним фактором мотивації. Далі – досягнення. Наступний фактор мотивації – це досягнення. Тобто якщо у вас, ну, якби кожна людина, вона хоче зробити в житті певне досягнення. Скажімо, там, спочатку люди хочуть там закінчити інститут. Потім у людей є досягнення машина, у людей є досягнення квартира. Якщо казати про кар'єру, то в кар'єрі також є досягнення. Скажімо, підняти рівень сеньоріті, стати там менеджером або там отримати підвищення, отримати там кабінет і так далі. Там далі. Тобто людей це мотивує. Наступний фактор мотивації – це визнання. Визнання – це коли результати вашої роботи отримують визнання і в колективі, і публічні, і серед користувачів. Тобто це те, що ви можете розповісти іншим, за що вам буде не соромно, чи щось, чим ви можете гордитися. І ще один фактор мотивації – це професійне зростання. Тобто можливість того, щоб отримати нові знання, нові навички, отримати досвід, це є якраз фактором мотивації. То яким чином це працює? В принципі, у кожної людини її фактори мотивації, вони якби в різній комбінації складаються з цих чотирьох факторів мотивації. Просто якщо казати, що гроші – це завжди мотиватор, і зрозуміло, як вони працюють, у нас лишається три фактори мотивації. І вони в цілому, в середньому, там якось перерозподіляються для того, щоб відображати різні стани розвитку людей. Дивіться, якщо людина джуніор, тобто якщо людина тільки-тільки починає отримувати досвід на роботі, який фактор мотивації для неї є найбільш цінним? Я не кажу, що інші фактори для неї не цінні, я кажу найбільш цінним. От виявляється, що найбільш цінним для джуніора є професійне зростання. Чому? Тому що для людини набагато важливіше отримати знання і навички, щоб ця людина почала відчувати себе значно успішніше і значно впевненіше на ринку праці. Тому для джуніорів професійне зростання є найбільшим мотиватором. А якщо брати, скажімо, там людину мідл рівня, то який фактор мотивації для неї буде найбільш значущим? Скоріш за все, найбільш значущим для мідла буде якраз досягнення, achievement. Тобто людині треба, вона бачить, що вау, всі мої там однокласники, однокурсники, друзі, вже хтось там у відрядження поїхав, хтось вже фірму відкрив, у когось там вже посада змінилась, а що я? Я теж хочу собі якісь ознаки, хочу зв'язочки на погонах. Для людини сіньора, як правило, переважним фактором мотивації є визнання. Для цієї людини вже не так важливі гроші, зарплата нормальна. Для цієї людини не важливо вже професійне зростання, вона вже виросла. Для людини вже не важливі досягнення, вона сама знає собі ціну. Це вже не важливо. Для людини важливо, щоб її життя мало сенс. Тобто, щоб воно призводило до визнання, щоб результати роботи, вони щось змінювали для людей. Так, зверну увагу на запитання, які були. Так, швидке питання, чи потрібні ПІМО знання психології? Так, потрібні. Але я, мабуть, на це питання вже в кінці відповім. Що робити, якщо людина з команди ставить перед фактом або збільшити ЗП, або не буду працювати? О, це також класне питання, я на нього відповім в кінці. Так, повертаємось до слайдів. Якщо вам було цікаво послухати слайди і дізнатися ці знання, я просто хочу вам розказати, що є розроблений мною курс, який читається в Web Academy. Курс називається IT Project Management. Цей курс допоможе вам стати кращими PM-ами або взагалі стати PM-ами, якщо у вас такого досвіду не було. Він працює наступним чином. Це курс складається з 12 онлайн-лекцій. Кожна лекція
займає 2 години, заняття проводяться в Zoom і по часу займають 6 тижнів. От цей курс, він поєднує теоретичний базис знань з програми Project Management Professional від Project Management Institute. Цей курс поєднує в собі реальний практичний досвід, який я маю з управління проектами та командами, а також я туди додав кар'єрний шлях IT-проджект-менеджера, як побудувати успішну кар'єру. Ну і цілями курсу є побудувати такий твердий базис знань з управління проектами, зробити так, щоб кожен студент досяг впевненого рівня розуміння специфіки IT-проєктів, отримав практичні навички, які допоможуть стати гарним менеджером. Декілька слайдів, які ілюструють приблизно той рівень деталей, які розбираються на слайдах, стосовно трекінга задач, стосовно діаграм архітектури програмного забезпечення, стосовно побудови діаграм Ганта. От, і це щасливі студенти. От, переходимо тепер до питань. Зараз можете задавати питання. Я спробую на всі питання в найближчі 15 хвилин відповісти. Я спробую відповісти на питання від Вікторії про психологію. Чи потрібні PM-у знання з психології? Так, знання потрібні, але не думайте, що PM має бути психологом. PM, він не психолог, він не вирішує проблеми команд. PM-у треба знати певні знання з психології для того, щоб розуміти, що відбувається з його командою, або як пояснити те, як команда себе веде. Наприклад, знання з психології допомагають PM-у відділити те, що людина каже, від того, що людина робить. От якщо ви бачите, що у вас є підлеглий, який каже, що я буду кооперувати, так, будемо працювати в команді, а насправді він не кооперує, він приховує інформацію, він відмовляється співпрацювати з командою, то вам треба це якось пояснити. От знання з психології вам дозволять пояснити, чому це по-різному, да? Що насправді, де насправді правда лежить про людину і чому вона так себе веде. Тобто вам не треба приходити до людини, класти її на кушетку і проводити сеанс психоаналізу. Вам треба просто розуміти, що вам треба, якби, знання з психології є корисними для вас, для того, щоб ви могли нормально співпрацювати з людьми, підлеглими, клієнтами, колегами. Так, далі питання знову від Вікторії, тільки від іншої Вікторії. Що робити, якщо людина з команди ставить перефактум? Або збільшуйте ЗП, або я не буду працювати. Значить, тут така логіка, дивіться. Перед тим, як виникло це питання, була якась ситуація. Наприклад, ситуація могла бути така. Компанія людині не доплачує. От уявіть собі, що компанія людині сильно не доплачує. Людина приходить і каже: от, хочу більше зарплати, якби працювати на таку зарплату нема сенсу, або підвищити, або я піду. Якщо компанія, ну, якби розуміє цю історію, вона каже людині: ну, слухай, да, класно, що ти прийшов, да, якраз піднімемо тобі зараз зарплату, тільки не уходь. Все. Проблема буде вирішена. Якщо приходить людина і каже: підніміть мені зарплату, а у неї так була нормальна зарплата, тобто людина хоче більше собі, ніж нормально, тоді компанія має вирішити: окей, якщо я зараз людині зарплату підніму, то я буду переплачувати, якщо я зарплату зараз не підніму, то я втрачу цю людину, мабуть, втрачу клієнта, втрачу якусь репутацію. І компанія намагається для себе оцінити ризики і в кінці кінців приходить і каже: окей, на тобі гроші, будь ласка. Супер. От, якщо компанія вирішує, що ні, я тобі це платити не буду, то вона каже: слушай, ну, для мене це неприйнятно, тому, будь ласка, іди, шукай собі нову роботу. Тобто це варіанти, які можуть статися.
Але що я хочу сказати, от як до цього ставляться компанії? От неодноразово я був в таких ситуаціях, як до цього ставляться компанії? В більшості випадках, в більшості компаній, якщо людина прийде і поставить перед фактом, їй піднімуть зарплату. Але це спрацює лише один раз. Справа в тому, що незалежно від того, доплачувала людина, ну, було, якби це по вині компанії, чи це людина, якби зробила великий запрос. В обох двох випадках підвищення зарплати – це буде початок кінця. Зараз поясню чому. Якщо людина приходить, вимагає зарплату, і компанія їй цю зарплату дає, причому людина думала, що у неї там зарплата низька, да? Компанія їй дає цю зарплату, то спочатку людина буде щаслива, а на наступний день у цієї людини з'явиться думка. Так, тобто якби я не прийшов, мені б зарплату не підняли. Значить, нечесність. І як тільки виникає нечесність, це одразу впливає на роботу. Тобто, коли людина знає, що є нечесність, вона просто не може ні про що інше думати. Вона не може нормально працювати. Вона завжди вважає, що це нечесно, це було нечесно. І цю нечесність вже ніяк не виправити. Це означає, що з часом просто ця людина або звільниться, або її звільнять, тому що результати роботи впадуть. А причиною буде існування нечесності. Тепер візьмемо інший випадок. Якщо людина якби виторгувала собі більшу зарплату, так? То тоді компанія буде така думати, отак от людина виторгувала нам більшу зарплату, і це нечесно. Тепер нечесність буде на стороні компанії. І це означає, що ця компанія цю людину ніколи не підвищить, цю людину ніколи не порекомендує, цій людині ніколи не буде довіряти, і цій людині не буде природнім чином підвищувати зарплату. Тобто там через рік наступить ситуація, коли всім зарплату підвищують, а цьому не підвищують. І саме із-за існування цієї несправедливості. Звісно, ситуацію, яку я описую, якби є і винятки з неї. Але я сподіваюся, що я зміг донести якусь базову логіку. Тому що робити, якщо людина ставить перед фактом, або збільшую ТЗП, або не буду працювати? Ну тут все просто. Або у компанії є можливість цю зарплату їй дати, або у компанії нема можливості цю зарплату дати, або ця можливість для неї дуже дорога. Тут компанія вирішує, чи вона може це зробити, чи ні. Але коли людина так приходить і таке робить, зрозуміло, що це початок кінця. Так, і ще питання від Вікторії. Які хард-скіли найважливіші для PM-а? Коли ми кажемо про хард-скіли, ми маємо розуміти, що є ще і софт-скіли. Софт-скіли – це той набір interpersonal skills, міжлічностних отношень, емпатії, які також дуже важливі. Але про хард-скіли можна сказати так. Перший і найважливіший хард-скіл для PM-а, да, це вміння декомпозувати досягнення цілі, проєктної цілі або бізнесової цілі, вміння досягнути цю ціль за рахунок того, що ви розбиваєте ціль на конкретні роботи. От розбили на роботи, якщо ви виконали кожну роботу, да, то ціль тоді досягнута. Тобто ціль розбити на конкретні роботи. В літературі і в індустрії це називається decomposition, а область знань, яка за це відповідає, це scope management. Тобто найважливіший hard skill PM-а, ну, це scope management. Якщо казати про hard skill менеджера, то найважливіший hard skill менеджера полягає в тому, що менеджер вміє поставити і проконтролювати виконання задачі з тим, що менеджер в роботі команди вміє побудувати процес роботи таким чином, який би забезпечував виконання результату. Ну, як правило, там, в IT-сфері це зводиться до впровадження прозорості, впровадження використання issue-трекера, такого як Jira, впровадження прозорості роботи з кодом через інтеграцію Jira, там,
з pull-реквестами. От, тобто, якщо зробити підсумок, то для project менеджера це scope management і decomposition, для менеджера це постановка і контроль задач і прозорість робочого процесу. Так, давайте подивимось, чи є в нас вже 5 питань. 3 задачі, мотивація, психологія. Ну, в принципі, 5 питань є. У мене ще є трошки часу, тому якщо під'їде ще одне питання, з радістю на нього відповім. Ну що ж, добре, вписалися в 5 питань, тому я не буду відчувати розчарування. Сподіваюся, що вебінар був для вас цікавим. Я хочу подякувати вам за участь і за питання, які ви надсилали. Все, щасливо. Виключаю демонстрацію, передаю слово назад Web Academy. А, ще питання є. Так, бачу питання. Питання звучить так: як запобігти вигоранню? Добре, візьмемо це питання, будемо вважати, що воно останнє. Дивіться, якби є такий, ну, такий феномен вигорання. Вигорання – це коли людина настільки сильно втомлена, що в неї більше нема сил, і вона нема сил, якби, нормально працювати. Не те, що навіть нема сил, а у цієї людини просто нема можливості. Тобто ця людина фактично знаходиться в такому стані міні-депресії. Коли, якщо розкласти на 4 причини, от які ми розглядали, то це попадає в категорію not able, тобто людина не в змозі. Людина вигоріла. От коли людина вигоріла, то, звісно, людині треба виходити з вигорання за рахунок складного процесу відновлення. Тобто, вигорівши людину, треба відправити на, щонайменше на 3 місяці, треба відправити у відпустку. Бо якщо ви її не відправите, то ця людина просто ніколи, ну, не буде в змозі взагалі працювати. Для неї буде просто все погіршуватись, погіршуватись, погіршуватись. І звичайною там відпочинком атаспатися воно не, якби, не полікується. Тому якщо людина вигоріла, то будьте готові до того, що цій людині треба буде багато часу витратити. Багато часу – це від 3 місяців, і людині доведеться витратити на відновлення. І не факт, що по результатам цих 3 місяців людина та відновиться, але не факт, що вона буде готова далі працювати. Адже під час вигорання, коли людина вигорає, для цього є причини. Або людина вигорає, тому що на роботі такі причини. Причини нікуди не ділися, і людина розуміє, окей, я повернусь, я знову вигорю. Або людина вигорає з особистої причини. Ну, скажімо, там, начальник там, прийшов на команду, накричав, для когось це щось змінює, а хтось це повзуха пропустив і, якби, і працює собі далі. Тобто тут ще і, якби, є фактор особистості людини. От, тому якщо людина вже вигоріла, то єдине, що можна зробити, це відправити її на дуже довгий такий сабатикл, тобто відпочинок від роботи. Якщо цікавить питання, як запобігти вигоранню, то тоді ви маєте знати, що іноді люди вигорають. Бо для того, щоб цьому запобігти, ви просто впевніться, що люди, ну, живуть по принципу sustainable pace, тобто вони йдуть з якимось, якби, постійним ритмом. Тобто вони не схильні, тобто у них є достатньо часу для базового відновлення. Тобто на вихідних людина має відпочивати. Після роботи людина має відновитись до наступного робочого дня. Людина має ходити в відпустку. Якщо у вас є співробітник, у якого відпустки там 50 днів – це ненормально. Це означає, що ця людина попадає в зону ризику по вигоранню.
Звісно, треба міряти перформанс і розмовляти з людьми на тему того, як вони себе почувають, наскільки їм комфортно, чи в порядку в них баланс життя і роботи. Ці фактори будуть запобігати вигоранню. Так. Да, і тоді я швидке, ще одне питання швидко відповім. Наскільки глибоко треба розуміти специфіку роботи в IT і розбиратися в програмуванні для того, щоб працювати PM-ом в IT? Дивіться, я, будучи PM-ом, за останні там 15 років мені ніколи не довелося писати код. Це означає, що на цьому рівні знати вам програмування не треба. Мало того, мені ніколи не довелося навіть читати програмний код. Тобто і на цьому рівні не треба. А на якому ж рівні треба? Вам треба розуміти життєвий цикл створення програмного забезпечення. Яким чином програмне забезпечення від написаного програмістом кода попадає в інтернет на сервер до користувача? Оце вам треба розуміти. Якщо ви це розумієте, цей специфіку software development lifecycle, то це вже якби перша необхідність є. Друга необхідність – це ви маєте розуміти, яким чином програмний код робити правильно. Тобто для вас має бути зрозумілим те, що називається engineering best practices, які будуть дозволяти вам ефективно впевнитися, що ефективність в вашій команді розробці програмного забезпечення є. Оці дві основні речі, вони і є якби такою... Є різницею, яка відрізняє IT-PM-а від не IT-PM-а. Це фактично оці IT industry specific skills, які треба зрозуміти от для того, щоб все вийшло. Але їх дуже легко і швидко можна ці знання набрати. Окей, на цьому все. Вебінар закінчено. Дякую за питання.